Біг на вулиці або заняття в спортзалі – цим вже нікого не здивуєш. Тому я вирішила піти далі і спробувати дуже цікавий вид спорту, де мене будуть бити струмом. А саме на ЕМС-тренування або електром'язова стимуляція. Проходить у спеціальному костюмі, у якому через дроти до м'язів надходять електричні струмені. Во время тренировки задействуется 90% ваших мышц за счет этого костюма. Ви будете чувствовать импульс, импульс будет похож на вибрации. Якщо вам від 16 до 70 років, то вперед на заняття. Тільки не більше, ніж 2 рази на тиждень. Протипоказання лише для тих, хто страждає на епілепсію та приймає кардіостимулятори. Коштує одне таке тренування 715 гривень. У цю суму також входять футболка, лосини, одноразова білизна та рушник. Усе видають на місці. Ну а я вже переодягнулася і готова до тренування. Добрий день. Здравствуйте. Ви знаєте, я ніколи не займалася ЄМС, і тому дуже переймаюся, як це, коли тебе буде зараз струмом бити. Просто хвилююся трохи. Ви не переживайте, відчуття будуть дуже приємні навіть. Вони будуть схожі на вібрації, які будуть постійно збільшуватися. Перед тренуванням обов'язково вимірюю свої параметри, щоб оцінити результат. 86, 65, 90. Заміри зроблені, приступаємо. Тепер будемо одягати на вас костюмчик. Костюмчик будемо увлажняти. Увлажняємо водичкою. Водичка у нас провідник тока. Ви остаточно вирішили мене вбити, так? Але тренер заспокоює. Ніякого вреда на органи внутрішні він не несе. Тут ток 1000 доль ампер. Ви будете чувствовать імпульс. Імпульс буде похож на вібрацію. Перші вправи базові. Присідаємо. Скажу чесно, трохи страшно, і серце от-от вистрибне з грудей. 3, 2, 1, імпульс, присіли. Як відчуття? Пішли щось? Ні. Приготовились, імпульс, присіли. Ой, боже, б'є. Пауза. Здається, прості вправи, але їх виконувати дуже важко. Боже, як воно б'ється. Це дуже жорстко. Пауза, хорошо. Боже, ух, боже, як неприємно. Видох. Ого, я відчуваю вже прес. Приготовились, напряглись, імпульс. З кожним присіданням напруга струменя зростає і починаєш відчувати, як нібито крізь тіло пробігає зграя мурах. Як на електричному... Пауза. Столі. Стоп, хорошо. Особливо це я відчула, коли тренувала руки. Ого, ой-ой-ой, я навіть цю руку не можу піняти. Хорошо. Вот так, хорошо? Так. Комфортно? Ні. Хорошо. Боже, я не можу. Воно дуже сильно б'є. На щастя, терпіти недовго. Виявляється, 20 хвилин такого тренування дорівнює 2 годинам у спортзалі. І ось чому. То, що ви робите навіть присідання, у вас участвує там передня, задня поверхність бедра, но у вас ще тіло повністю стимулюється. При цьому 90% мишць у вас участвує во время тренировочки. Після тренування обов'язковий лімфодренажний масаж. Здається, лежиш собі і відпочиваєш. Але як я помилялась? Ой, що ж ти мене так б'є? Ви лише подивіться, як моє тіло здригається. Можна почути навіть звук електричних струменів. Ну що ж, тренування закінчилося. Цікаво, чи змінилися мої параметри? Скільки там? 84. Я хотіла схуднути зовсім в іншому місці. 64. Клас! 88. Мінус 2. Ого, нічого собі, клас! Підсумуємо. Якщо ви любите гострі відчуття і хочете швидко привести тіло у форму, то радимо спробувати ЕМС-тренування.